Комфортні умови праці, безпека виробництва та постійний розвиток. Старша комірниця Тетяна Пихтіна на ремонтно-механічному заводі працює вже 3 роки. Прийшла, адже це підприємство порадила знайома. Да, більше і просторніше стало, і уютніше. Це про лазні. Для жінок вони на одному поверсі, для чоловіків – на іншому. Проте всі дуже сучасні та комфортні. Сантехніка та система вентиляції, фени, дзеркала та питна вода. Для кожного співробітника – по 2 шафи. Прихожу я на роботу, захожу я в чистую зону, я снимаю чистую себя одежду, оставляю ее в шкафчике, перехожу я в грязную зону и одеваю я повседневную на рабочую свою одежду. В конце дня я поднимаюсь в грязную зону, снимаю с себя грязную одежду, иду в душ, после душа перехожу в чистую зону. Підприємство розвивається, співробітники опановують нові технології, закуповується сучасне обладнання, що дозволяє збільшувати обсяги виробництва, підвищувати якість робіт та покращувати соціальну галузь. Йде вентиляція самих душових. Отсутствует плесень, грибок. Старший майстер Анатолій Ткачук на МРМЗ 6 років. Говорить, побутові умови покращуються у багатьох цехах підприємства, проте лазні саме 3-го цеху найкраще. Ну, во-первых, современный раз, потом комфортное 2, 3 удобно. И, я сказал бы, более приближенно к европейскому уровню. Нет того перемешивания спецодежды грязной, чистой. Это очень серьезно. Програма реконструкції санітарно-побутових приміщень розпочалася 4 роки тому. І за цей час багато що вже відремонтували, розповідає начальник цеху Ігор Мільчевський. Сделали все, что хотели. Первым этапом мы привели в порядок и сделали комнаты приема пищи, туалеты, комнаты СВС, сменно-встречные собрания. Ну, сейчас вот дело дошло у нас до наших бань. Следующим этапом у нас сейчас запланированы работы по ремонту лестничных маршей и запланированы работы по ремонту наших коридоров. За програмою «Робочий побут» на ремонт 2 лазень група Метінвест спрямувала понад 10 мільйонів гривень. Поступово комфортні умови праці та відпочинку створюються у всіх підрозділах компанії. Наталія Дєдова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».